Мер Києва Віталій Кличко передав 15 сучасних автомобілів екстреної медичної допомоги медичним закладам столиці. Як заявив мер, зупинятись на цьому міська влада не збирається. Також планується повне оновлення спеціального і спеціалізованого медичного транспорту столиці, аби кияни отримували сервіс європейського рівня. Детальніше про нові автомобілі, а також поточну роботу Київмедспецтрансу дізнаємося у Олександра Ткаченка, виконуючого обов'язки керівника служби експлуатації транспорту даного відомства. Пане Олександре, доброго ранку. Доброго ранку. Раді вітати в нашій студії. Дякую, ну і, власне, ось ці 15 машин вже назвали надсучасними. Що в них такого є? Ці автомобілі є, по-перше, я хочу зазначити, що ці автомобілі є модельного ряду 2016 року. Угу. Тобто вони найсучасніші за своїм обладнанням як медичного салону, так і начинка самого спецавтомобілі. Значить, що ми маємо на сьогодні, які привілеї? Ми маємо нові, значить, бортовий комп'ютер. Того, чого раніше в нас не було в старих спецмедавтомобілях, які працюють. Це GPS-навігатор ви маєте на увазі? Ні, це комп'ютерне управління двигуном. Це комп'ютерний вприск палива. Ну, загалом система так, машини. Там є, звичайно, і нові комфортні умови для спецбригад швидкої медичної допомоги, тому що є оснащення і таке обладнання, яке дозволяє комфортно себе почувати при переміщенні пацієнтів до лікувально-профілактичних закладів. Наприклад? Наприклад, кондиціювання салону. Кондиціювання салону присутнє. І також для безпеки медичної бригади та пацієнтів вмонтовані вже подушки безпеки, як фронтальні, так і бокові в цих автомобілях. Крім того, по ходовій частині я хочу зазначити, що ці автомобілі оснащені новими додатковими пневматичними підвісками, які дають змогу, якщо пацієнта треба досить обережно довести до лікарні, бувають такі випадки так, звичайно, в нашому житті, то і пацієнта треба дуже обережно, да, і ця пневмоподушка додаткова дає більше можливість наші дороги. Більш обережно, да, тим більше враховуючи стан наших автошляхів на сьогодні. Тому ці автомобілі вважаються найсучаснішими і найновішими. Ми цьому дуже раді. Я думаю, як і кияни це відчують. Я так розумію, 15 отримали нових машин. Скільки таких загалом маємо в столиці? Значить, якщо саме говорити про нові і сучасні, не про ті, що, скажімо так, віджили вже свій вік, а про це ми нові. Значить, на сьогоднішній день на обслуговуванні центру екстреної медичної допомоги, саме і екстрених викликів, задіяно 195 карет швидкої. Це вже з 15 новими. Так, це вже з 15 новими. І ці всі автомобілі вже, ну, 99 автомобілів ми отримали в 2014 році. Це автомобілі марки Peugeot Boxer. Але вони теж є новими, сучасними, і вони нам досить допомагають. Але до цього, до 2014 року, слід зазначити, що оновлення парку було майже мінімальним. Оновлення парку складало з початку 2000-х років по 2014-й кількістю в 30 автомобілів усього. При потребі 8, 9, 10 разів більше, ніж нам виділяли на це і кошти, і автомобілі закуповувались. Власне, мер сказав про те, що ще 103 мають докупити. Чи відомо, коли це відбудеться? І чи вистачить цього для того, щоб покрити потреби міста? Чи, власне, це така чергова просто, не знаю, ланка для того, щоб оновити весь автопарк? Так, це наші розрахунки, саме це наша ініціатива комунальної організації керівництва «Київмедспецтранс». Аналітичні підрахунки показали, що нам на сьогоднішній день не вистачає саме 103 автомобіля, тому що є наказ Міністерства охорони здоров'я про оснащення автомобілями екстреної служби медицини. І в цих нормах закладено один автомобіль на 10 тисяч населення. Київ на сьогоднішній день має офіційно зареєстрованих 2 мільйони 980 тисяч мешканців. Тому не важко порахувати, що нам на сьогоднішній день на іменно бригади
швидкої медичної допомоги, потрібно 298 автомобілів. Маємо 195, потрібно 298. Тобто ми вийшли з ініціативою, керівництво організації вийшло з ініціативою про те до Віталія Володимировича, щоб закупити ще 103 нових автомобілі, щоб покрити оцей недостаючу кількість автомобілів. Ну так, я думаю, багато загалом киян знають про те, що не вистачає автомобілів загалом швидких. Думаю, є така проблема. Є така проблема. Варто говорити, я вважаю. Є. Тому чекаємо на нові. Чи можемо ми говорити про те, що цьогоріч вони вже з'являться у місті? Ну, це залежить не від нас, це залежить від Київради. До речі, хочу зазначити, що на майбутню сесію, яка повинна відбутися у березні, а саме, якщо мені не зміняє пам'ять, то 16 березня 2017 року в проєктних документах закладено 60 мільйонів гривень на закупівлю нових автівок. Якщо сесія Київради прийме таке рішення, то я думаю, що ми отримаємо вже цього року, так, ми отримуємо нові автомобілі. Загалом, який термін експлуатації таких нових автомобілів? Давайте говорити про ті, що були отримані 2014 року, і ті 15, які отримали нещодавно. Який термін, скажімо так, експлуатації? Скільки вони можуть використовуватися? На наші автомобілі, які обслуговують центр екстреної медичної допомоги і задіяні в екстрених викликах, вони працюють в цілодобовому режимі. Вони практично не зупиняються. Тобто у нас міняється бригада, у нас міняється водій, у нас замінюється бригада медиків, але автомобіль продовжує працювати. Тому термін використання цих автомобілів, він значно коротший, ніж там використання часного якогось авто. Він, ну, звичайно, тому що навантаження більше. Він десь складає в районі 7-8 років. Це приблизний термін експлуатації автомобіля. А ті автомобілі, які ще зараз плануєте замінити, які в них найчастіші поломки, що ремонтуєте найчастіше? І, до речі, скільки загалом в Києві автопарків, якої кількості, яких, скільки старих автомобілів загалом, і от скільки мають? Тих автомобілів, що старі, які або вже потрібно замінити, або їх потрібно буде замінити в найближчий термін, кількість складає десь приблизно 200-250 автомобілів. І щодо катюшного того запитання? Щодо запитання, я вибачаюсь, я... Що ремонтуєте в них найчастіше? Ну, загалом, ви ж бачите, який стан у нас автошляхів зараз. Все зрозуміло. Саме перше у нас іде ходова. Ходова. Все зрозуміло. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Чекаємо на сесію Київради. Сподіваємося, що все ж таки посадовці приймуть рішення. Я, користуючись моментом, хочу подякувати керівництву міста і особисто Віталію Володимировичу за всебічну підтримку і порозуміння, і за те, що він постійно нас інспектує і розуміє, що нам потрібне оновлення автопарку і багато робить для цього. Ну, дякуємо вам. Очікуємо так, очікуємо на зрушення. Дякуємо вам. Все. Дякую вам за запрошення. Я ж нагадаю про нові швидкі, які були закуплені для сполучених медзакладів, а також роботу КП «Київмедспецтранс» дізнавалася у Олександра Ткаченка, виконуючого обов'язки керівника служби експлуатації транспорту підприємства.